Іншими очима на звичне пропонують подивитись вінничанам громадські діячі. Нині прокладають екологічну стежину у міському парку Дружби народів. Кажуть, тут десятиліттями ростуть унікальні та екзотичні для наших широт дерева й рослини, про існування яких знають одиниці городян. Виправляти ситуацію заходилися в обласному комітеті молодіжних організацій. Їх підтримали і громадські об'єднання «Наше Поділля», «Скити» та «Вінницький прес-клуб». Однією з перших стежкою пройшлася наша репортерка Лариса Бондар. Оцетові дерева та незвичний для Поділля червоний дуб – рослини Вінницького парку Дружби народів. Втім, певно, одиниці вінничан знають про ці унікальні рослини. Вже зовсім скоро розпізнати їх зможе кожен відвідувач парку. Тут створюють екологічну стежину. Таким чином ми зуміємо все-таки до людей довести те, що в нас є найкрасивіше в області, те, що необхідно зберігати і те, що ми повинні зберігати. Зокрема, червоний дуб і оцетові дерева – іноземці. Вони – вихідці з Америки та Канади. Про це та більше буде написано на спеціальному стенді екологічної стежини. Він вже готовий, а навесні займе своє місце біля оцетової алеї. Оцетове дерево називається дійсно, тому що в листках є такі дубільні речовини, є такі компоненти, які дають той смак оцету. Його досить часто можуть використовувати, використовують у закрутках, тобто коли роблять помідори, огірки якісь. Аналогічних інфостендів становлять 10. Кожен містиме відомості про природні елементи парку, наприклад, озеро, птахів, тварин та рослин. В таких умовах на такому парку можна, чи в умовах такого парку можна підібрати відповідно необхідні об'єкти для того, щоб показати. З одного боку, ті об'єкти натуральні природи, які піддалися мало змінам людського впливу, і ті, які створені безпосередньо за участі людини. Ходитимуть стежиною і учні та студенти. Маршрут передбачає 1,5-годинний урок з дослідами та експериментами. Студенти педагогічного університету вже погодилися проводити такі заняття. Ми зможемо побачити всю ту красу природи і побачити приклади позитивного і негативного впливу на природу. Я вважаю, що такі заходи будуть в значній мірі сприяти формуванню і розвитку екологічної культури учня. Свої пропозиції щодо розбудови стежини внесли і учні вінницьких шкіл. Туди можна було додати якісь багато рослин, щоб було не багато видів, але їх саме було дуже багато. Деякі навіть червоні книги України, можливо, посадити треба було. Щоб збудували водоочисну станцію, та щоб в річці можна було купатися і не думати те, що там є якісь небезпечні бактерії. Я бачу, такі пропозиції є досить слушні, зокрема, наприклад, пропозиції по тому, що буде підписані, як називаються рослини, тому що дійсно багато хто з нас гуляє і відвідувачі гуляють по парку. Тим не менше, могли подивитися, що це дуб, що це береза. Екостежка – це лише один з проєктів масштабного розвитку парку Дружби народів. Цей проєкт реалізують за грантові гроші. У подальшому стежину планують подовжити за рахунок екзотичних рослин ботанічного саду та музею садиби Пирогова. Лариса